Сесії дійсно дуже багато проєктів випрацюється, і я повинен сказати, що не дивлячись на те, що повномасштабне вторгнення, Полтавська область зберігає третє місце по бюджетному наповненню, не дивлячись на те, що звісно, що є певне невиконання бюджету, але в цілому по Україні ми треті. І це відповідно впливає на бюджетні процеси, на фінансування. У нас, як на мене, знає динаміку в інших регіонах. Я вважаю, що у нас з освітою все добре. У нас освітяни керують. Освітяни і науковці, я б так сказав. Керують, ну, скажімо, напрямком освіти і профільні заступники, і департамент. І це, ну, це відчувається, тому що трошки інші підходи. І це по-перше. По-друге, у нас дуже потужна співпраця з міжнародними донорами, відверто скажу. Тут представники ЮНІСЕФ, дуже багато проєктів реалізується. Вчора у нас була зустріч з представниками Організації Об'єднаних Націй, програма ПРОН. І там також ну, майже половина об'єктів, які фінансуються за рахунок, умовно кажучи, європейських інституцій, це заклади освіти в тому числі.